В Одеському регіоні зафіксовано перший випадок зараження на COVID-19. За словами губернатора Максима Куцого, це чоловік 1995 року народження, який проживає в Одесі. Цього місяця він повернувся зі США, саме з Нью-Йорка, і з симптомами захворювання звернувся до міської інфекційної лікарні, де в нього взяли аналіз на грип, ГРВІ та коронавірус. Проте протягом 11 днів, поки тестовий матеріал перевіряли у столичній референс-лабораторії, чоловік нібито перебував вдома. Принаймні, за даними одеського губернатора, 14 березня він відмовився залишатися в лікарні і підписав документ про самоізоляцію. У заяві чоловік наголошує на категоричному бажанні покинути медзаклад та усвідомлює всі ризики порушення правил самоізоляції протягом 2 тижнів. Усю відповідальність за наслідки пацієнт узяв на себе та пішов самовільно. Наразі з хворим спілкується поліція, також правоохоронці встановлюють коло можливих контактних осіб. У мерії інформацію підтвердили. За офіційними даними, інфікований перебував вдома у Фонтанці, де майже ні з ким не контактував. З владою міста він підтримує телефонний зв'язок. Його стан медики оцінюють як задовільний. Наразі йдеться про можливість госпіталізації захворілого, а також про самоізоляцію усіх його сусідів та контактних осіб. За місцем проживання мають провести дезінфекцію.